Весна 1918 року. Бути жителем Європи смертельно небезпечно. Якщо не загинеш на фронті Першої світової, то втратиш здоров'я у тилу від хвороб та голоду. Росію ж після зречення престолу царем Миколою II охопила громадянська війна і більшовицький терор. А ось в Україні відносний спокій та економічне зростання. Тут править гетьман Павло Скоропадський. У січні 1918-го Київ пережив нашестя більшовиків, та Центральна Рада встигла підписати договір з Німеччиною. Берестейська угода була взаємовигідною. Німецькі солдати проганяли з території України більшовиків і забезпечували її захист. А Німеччина отримувала величезні поставки продовольства, необхідні для фронту. Фактично, Україна перетворювалась на сировинну колонію. Та нові союзники Києва швидко розчарувались у співпраці з Центральною Радою. Вони очікували реформ, ухвалення державного бюджету, створення армії, умов для ведення торгівлі, захисту приватної власності. Поставки продуктів теж відбувалися із запізненням. Тому 29 квітня 1918 року німці організовують державний переворот в Україні. Главою держави обирають авторитетного у військових колах Павла Скоропадського. Він народився у Німеччині, був генералом російської царської армії, його підтримували заможні українці. За давньою козацькою традицією Скоропадський отримав титул гетьмана. Центральна Рада опору не чинила, переворот відбувся безкровно. До слова, для агітації українського населення німці використовували тактику проплачених мітингів. Перед захопленням адмінбудівель на центральних площах міст збирали натовп. Кожному учаснику платили по 15 карбованців, і він годинами вигукував: «Гетьмана треба». При Скоропадському відбувся сплеск економічного розвитку України. Запрацювали зупинені фабрики та заводи, створили Чорноморський флот та Національний банк. Стабілізувалась і валюта. За один карбованець здавали 2 німецькі марки. Школи переходили на навчання українською, а тих вчителів, хто не знав державної мови, звільняли. Безкомпромісним був Скоропадський і у територіальних питаннях. Після торгівельної блокади Бессарабії та Криму ці землі повернулись до складу України. Як і сьогодні, 100 років тому, через репресії влади російські бізнесмени та опозиційні до більшовиків політики масово шукали притулок в Україні. Через це вартість житла в Києві зросла втричі. Незабаром таких гостей стало занадто багато, тому Україна закрила свій кордон для втікачів з Росії. Пускали тільки тих, хто міг довести українське походження. Тому з 1918 року у Москві раптово зросла кількість українців. Російські бізнесмени вливали капітали в українську економіку. Однак вели себе тут нахабно, підбурюючи населення України до відновлення Великої Росії. З цієї причини Скоропадський видав указ: тих, хто співатиме у ресторанах пісні про славні царські часи, вантажити у вагони. Мовляв, нехай захищають честь Росії на фронті, а не з чаркою в Україні. Проте простий українець з недовірою ставився до гетьмана. Скоропадський погано володів українською. Усі промови він ледве читав з папірця. Дати землю селянам він не міг, адже його спонсори, багаті поміщики, були проти. Крім того, для потреб фронту німці з дозволу гетьмана нещадно відбирали продовольство у селян. Вставляли палки у колеса й більшовики. Окрім антиукраїнської пропаганди, вони влаштували ще й диверсію на складі боєприпасів у Києві, внаслідок чого цілий район Звіринець перетворився на згарище. Водночас німці вели таємні переговори з більшовиками. Нестабільність в Україні була вигідна Німеччині, аби була потреба в присутності німецьких військ. Тому, коли Скоропадський почав арешти російських діячів, німці змушували його відпускати їх на волю. Восени 1918-го англо-французькі війська почали наступ, і вже в листопаді Німеччина капітулювала. Без військової підтримки режим Скоропадського не мав шансів на виживання. Переможці Першої світової, Англія та Франція, були проти незалежності України і бачили її винятково у складі Росії. Україна, або точніше Південна Росія, ніколи не мала ані своєї історії, ані національної окремішності. Її створили німці, аби розвалити Росію. Уряд гетьмана Скоропадського треба скасувати і замінити урядом російським. Консул Франції в Україні Еміль Енно. У грудні 1918-го в Україні відбувся другий за рік державний переворот. Скоропадський не віддав наказ захищати владу до останнього патрона і виїхав до Німеччини. До влади повернулись колишні лідери Центральної Ради – Володимир Вінниченко та Симон Петлюра. На цьому спокійні часи для України закінчились.